Вітаю всіх, хто зараз з нами. Новини у файному ранку. Сьогодні до 11 години працівники Тернопільської обласної аптеки номер 78 мають звільнити приміщення, каже завідувач цієї аптеки Ольга Жируха. За її словами, 4 лютого до них надійшов заказний лист від обласної державно-виконавчої служби, у якому повідомили, що міська рада передає приміщення, в якому зараз діє аптека, в приватне орендування. 6 лютого нашим кореспондентам керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич повідомила, що договір оренди з аптекою номер 78 закінчив. Закінчився у 2016 році. Вчора голова облради Віктор Овчарук повідомив, що з 2016 року аптека сплачувала орендну плату. У 2016 році фактично завершувався договір оренди, але цей договір оренди щороку був постійно продовжений. Є листи, де я сам особисто звертався до міста Тернополя, того, щоб продовжити роботу нашого комунального підприємства. Але, на жаль, ви бачите ситуацію, яка вже на даний час складається, те, що є рішення суду про виселення нашого комунального підприємства. Але ми все одно, депутатський корпус, буде стояти на цьому, щоб зберегти в цьому приміщенні наше комунальне підприємство. Це питання ми розглядали на президії Тернопільської обласної ради, і ми його будемо розглядати на черговій сесії Тернопільської обласної ради, про те, щоб комунальне підприємство було збережене. Готуємо позов до суду, для того, щоб детально на сьогоднішній день розібратися даною ситуацією і спробувати зберегти аптеку. Що стосується орендної плати, то це не зовсім правда. Значить, є підтверджуючі документи, є платіжки, як сьогодні твердить керівник даного комунального підприємства, і має документи всі підтверджуючі про те, що орендна плата платилася вчасно. Документи, які підтверджують сплату рахунків, нам показала завідувач обласної аптеки номер 78 Ольга Жаруха. За її словами, востаннє за користування приміщення оплачували у жовтні 2018 року. Це в нас за серпень. Податки сплачені. Це що у нас є? Це тобто за воду, за всі податки, які накладаються на приміщення дане, яке обслуговується комунальній власниці, на все оплачено. Міська рада говорить, що ми не оплачували про оренду. Це є інформація недостовірна в зв'язку з тим, що ми оплату маємо здійснену по вересень місяць, так як нам надавали матеріально-технічного забезпечення саме Фляк Олег Олегович нам рахуночки. От ми вже всі затвердили мокрими печатками, тобто роздрукували платежі з банку, і також банк завірив. Останній платіж був проплачений нами у вересні, в зв'язку з тим, що не на вересні, а у жовтні, так як вони нам принесли даний платіж на проплату. До того часу вони просто не приносили, не виставляли нам рахуночки. Так що вони нехай виставляють рахуночки, ми їм проплатимо за весь період, який ми тут користувалися даним приміщенням. Аптека працює в звичному режимі, обслуговуємо населення міста. Тільки на даний момент відмовилися в обслуговуванні всіх соціальних проєктів, які ми на даний момент обслуговуємо. Лікарські засоби, які знаходяться в приміщенні аптеки на Руській 23-78, ми не складаємо упаковки, нічого ми не складаємо, ми з'їжджати не будемо. Керівник прес-служби Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич вчора прокоментувала цю ситуацію телефоном, бо перебувала у Києві. Термін його дії договору закінчився 31 грудня 2016 року. Після цього часу жодних договорів продовження цієї такої не було. Щодо тих платіжок, які вони показують, вони платили не орендну плату. Це було просто вони оплачували кошти за фактичне використання майна. Вони здійснювали господарську діяльність на базі цього приміщення, і вони просто сплачували за фактичне використання майна. Це не є орендна плата. І варто зазначити, що з часу, коли приміщення має нового орендаря і визначено рішення виконавчого комітету, тобто це з осені 2018 року, жодних коштів від обласної аптеки до сьогоднішнього дня не перераховувалися і не поступали. Тобто з осені до сьогоднішнього дня вони не оплачують за приміщення жодної копійки. І ще раз хочу наголосити, що є рішення суду. Суд розглядав цю ситуацію, і він визнав, що комунальне підприємство Тернопільська обласна аптека номер 78 повинно звільнити приміщення в встановленому порядку. Зазначу, 6 лютого Тернопільська державно-комунальна аптека номер 78 призупинила продаж медикаментів за урядовою програмою «Доступні ліки». Ми продовжимо відслідковувати цю тему.
Сьогодні об 11 годині в облдержадміністрації нагороджуватимуть переможців конкурсу «Герої спортивного року 2018». Визначать кращих спортсмена та спортсменку року, команду, тренера, спортивного організатора та мецената. Про це повідомив начальник фізичної культури і спорту Тернопільської облдержадміністрації Віктор Мацикур. Про нагородження розповімо о 13:30 і дивіться на нашій сторінці у Facebook UA Тернопіль. І сьогодні об 11 годині у Тернопільській школі номер 14 регіональний координатор проєкту «Здорове харчування для дітей» в Тернополі Алла Рожко проведе урок «Тарілка здорового харчування». Вона розкаже учням про здорове харчування, і школярі створюватимуть з паперу макети тарілки з продуктами, які будуть корисні для їхнього здоров'я. Про це розповіла координатор проєкту «Здорове харчування для дітей» в Тернополі Алла Рожко, яка проведе цей урок. Це соціальний проект, який виник як ініціатива моєї мами, моєї товаришки, яка турбувалася питанням харчування дітей. Ось і разом з командою однодумців розробила такий сценарій заходу, який би міг бути цікавий дітям, школярам з 2 по 7 клас. Цими рекомендаціями вона виступила на конференції, де пані Уляна Супрун підтримала її ініціативу, запросила її на перемовини, і таким чином підхопили вони цю ідею, і особливо, що це співпало в часі з розробкою міністерської тарілки здорового харчування, яка йде як рекомендація від Центру громадського здоров'я для харчування дітей і школярів. Ми будемо робити своїми руками. У нас є заготовки роздруків, на яких, власне, діти будуть клеїти зображення овочів, фруктів, кисломолочних продуктів, круп різноманітних і так далі після прослуханого матеріалу. І з буклетів, наприклад, супермаркетів ось ми беремо. Більше про це розповімо о 13:30 і дивіться у Facebook на UA Тернопіль. Сьогодні не буде електропостачання у деяких населених пунктах Тернопільської області. З 8 до 16 години у селах Кривенькі і Васильків Чортківського району. З 9 до 16 у селі Вовківці Борщівського району, в Бариші Бучацького району, у Збаразькому районі, в селах Добриводи, Чернихівці і в Збаражі, і в Теребовлі, в селах Кобиловолоки, Хмелівка, Струсів, Дарахів, Теребовлянського району. У Чортківському районі, в селі Салівка і в Шумському районі, в селах Сураж, Малинів, Ходаки і на хуторі Березина. З 9 до 16.45 в селі Біла Чортківського району. З 9.30 до 16 у селі Романівка Тернопільського району. З 9 до 17 у селах Боків і Старе місто Підгаєцького району. З 10 до 16 у селах Цебрів, Беремівці і у селищі міського типу Залісті Зборівського району. У Сапанові, у Старому Почаєві Кременецького району. Про відключення електроенергії повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталя Лисак. І на цьому у мене все. До зустрічі о 8:00.